Сьогодні вночі Константинівка зазнала декілька ворожих обстрілів. На жаль, слідство, ви ці ворожі обстріли бачите, цивільні об'єкти зруйновані вчен. Житло мешканців зруйновано, потребує відновлення. Зараз надамо допомогу. Была вспышка яркая, очень ярко осветила дом. Вот. И был звук характерный, ну, именно такой жесткий звук. Открылись двери. Вот, ну, а потом узнал, что уже сюда прилетело на ЖД вокзал. Ну, это не первый прилет. Так что